Євроштрафи за євроблях. Патрульна поліція активно штрафує власників авто з іноземною реєстрацією. Почали з Харкова. Які суми виписують і чим аргументують, наші кореспонденти розкажуть. Зупиняти машини на євро-номерах у Харкові почали з минулої п'ятниці. Після обіду зупинила патрульна поліція, думав, як завжди, перевірити чисто документи. Перевірив документи, говорить, зараз будемо составляти постановлення, виписувати штраф на 8,5 за те, що машина на іноземних номерах. Водії ошелешені штрафами. На вас буде складена адміністративна постанова за фактом тим, що ви, як особа, яка не ввозила цей транспортний засіб на територію України, ви не маєте права її користуватися. Тому на вас зараз буде складена адміністративна постанова та буде сума штрафу в розмірі 8,5 тисяч гривень. Данилу Сергієву за нерозмитнений автомобіль адмінпротокол і ті ж 8,5 тисяч штрафу виписали напередодні. Чоловік каже, не розмитнював машину, бо покладався на домовленості з урядовцями, що євробляхерів не будуть чіпати до завершення карантину. На цьому соглашенні, значить, було там чітко чорним по білому прописано, що поліцейські не будуть останавливати, штрафувати автомобіль на європейській реєстрації до прийняття нового закону. Власники автомобілів з євро-номерами прийшли за роз'ясненнями до Харківського управління патрульної поліції. Машина Mazda 626, її пригнали з Германії в Литву, і постановка в Литві на учет обошлась 37,5 євро. 45 євро страховка на півгода. Зараз по підсчетам, мені для того, щоб поставити машину, розтаможити цей автомобіль, мені потрібно заплатити порядка 4 тисяч доларів. Очільниця патрульної поліції пояснює, харківські патрульні перші в Україні отримали доступ до баз даних митниці. Доступ до бази митниці надано офіційно Національній поліції. Відповідно, спочатку, так як у нас найбільша аварійність в Харківській області, а саме всі резонансні ДТП, які були за участю транспортних засобів з іноземною реєстрацією, сталися саме на території Харкова. Євробляхерам і не лише харківським кілька разів надавали можливість легалізувати свої автівки. Навіть розробили для них пільгову схему, але скористалися нею далеко не всі. І навіть тепер поціновувачів уживаних автівок штрафуватимуть тільки у двох випадках. За керування транспортним засобом, який безпосередньо порушує митний режим, а також використання такого транспортного засобу з метою отримання прибутку або здійснення комерційної діяльності. За повторне порушення власник авто заплатить уже 17 тисяч гривень. Водія можуть позбавити права керування на рік або ж взагалі вилучити машину. Після тестування системи в Харкові доступ до баз даних отримують патрульні по всій Україні. Геннадій Вівденко, Артем Антоненко, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер», Харків.